Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші і найрезонантніші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами, і сьогодні ви побачите. Змінений порядок нарахування грошового забезпечення для військовослужбовців. Свіжий курс валют – це найцікавіше у нашій таблиці. Утеплюємося, зима не за горами. Теплі кредити все більше користуються попитом в громадах. Порядок нарахування грошового забезпечення військовослужбовцям змінив під час засідання уряду Кабінет міністрів України за пропозицією Міністерства оборони. Представляючи проект рішення, Степан Полторак відзначив, що йдеться про нову філософію забезпечення військовослужбовців та відновлення соціального захисту і справедливості. Це революційне рішення, і хотів би подякувати всім, хто працював над ним, сказав Степан Полторак. Порядок нарахування грошового забезпечення військовослужбовців не змінювався з часів Радянського Союзу. В основу грошового утримання входили оклади за військовим званням та посадою. Те, що пропонується сьогодні, значно підвищить захист та соціальну справедливість. Ми відходимо від того, як було, коли 10-15% забезпечення – це те, що йде на пенсію, а далі 17 надбавок, які є непрозорими і неефективними. Сказав міністр. Далі пряма мова. Хотів би сказати, що за дорученням президента України і прем'єр-міністра, відповідно до плану реформування Збройних сил, відповідно до стандартів Альянсу і програми роботи уряду, підготовлений проєкт постанови, який є абсолютно по своїй філософії і по структурі новий. Справа в тому, що порядок нарахування грошового забезпечення військовослужбовців не мінявся десятками років. А якщо сказати щодо окладу по військовому званню, він не мінявся з часів Радянського Союзу. Звичайно, що коли в основу грошового утримання полягало входили оклади по військовому званню. Солдат отримав 30 гривень, а лейтенант 110, коли за посадою рядовий отримав 530, а командир воюючої бригади отримав 1200, і це було основою для нарахування пенсії. Ну, такі підходи вони просто неприпустимі. Те, що пропонується сьогодні і приймається рішення, воно значно підвищує і соціальний захист військовослужбовців, і соціальну справедливість. І ми уходимо від того, що грошове утримання військовослужбовців буде складатися, як було раніше, ще раз кажу, 10-15% від того, що йде на пенсію, і 17 надбавок, які є непрозорими, неефективними і дуже важкими. Це революційне рішення, на мій погляд, щодо забезпечення військовослужбовців і інших підрозділів цілого блоку. Маємо підтримати цю ініціативу. Насправді, не один місяць над цим працювали, але наші військовослужбовці заслуговують на відповідну повагу. І зростаюче фінансове забезпечення. Зараз якраз відбувається формування проєкту бюджету на 2018 рік. Ми також працюємо з Радою національної безпеки і оборони, з президентом, з точки зору формування необхідних фінансових ресурсів для підтримки нашої обороноздатності і фінансового забезпечення для військовослужбовців. Я хотів би торкнути ще одної теми. До речі, я хотів сказати, що ми 15-го, як передбачено законодавством, 15 вересня внесемо в парламент проєкт закону про державний бюджет на 2018 рік. Інтернет-портал «Домік.UA» час від часу проводить аналіз ринку нерухомості в Україні. Цього разу журналісти порталу зупинилися на питанні придбання трьохкімнатної квартири в багатоквартирних будинках старого житлового фонду на околицях обласних центрів України наприкінці серпня 2017 року. Для написання матеріалу вони поцікавилися у ріелторів України, яка середня ціна на трикімнатне житло в будинках старої споруди. За результатами опитування з'ясувалося, що придбати таку квартиру за вигідною вартістю можна на периферії обласних центрів України. Відповідна ситуація зафіксована в кожному українському місті. Давайте подивимося інфографіку.
Придбати трикімнатне житло найдорожчі покупці можуть в Києві за 45 тисяч доларів, в Одесі – за 40. В західній частині України найвища ціна покупки трикімнатної квартири зафіксована у Львові – за 27 тисяч доларів. У центральних областях України найвищі ціни на покупки квартир великої площі у Дніпрі сягає 25 тисяч доларів. На сході максимально високі показники, відзначені в Харкові – так само 25 тисяч доларів. На заході у Тернополі та Чернівцях фіксують однакова вартість – 24 тисячі. В Рівному на 2 тисячі доларів менше – 22. Найдешевші житлові об'єкти виставлені на продаж у будинках старої споруди – Полтави. Купити житло тут можна в середньому за 15 тисяч доларів. За прийнятною ціною придбати житло в Хмельницькому – за 16. Такі ж ціни фіксуються і в Запоріжжі. У Херсоні – 18. Ужгород до категорії міст з найменшою ціною на трикімнатну квартиру – 19 тисяч доларів. Середня заробітна плата штатних працівників у сільському господарстві України у липні 2017 року становила 6293 гривні, що на 13% більше порівняно з попереднім місяцем. Як повідомила прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства, порівняно з липнем 2016 року зростання становило 41,4%. Разом з тим, середня зарплата штатних працівників харчовій промисловості України минулого місяця збільшилася до 6993 гривень. Відносних показниках зростання становить 3,5% порівняно з червнем 2017 року і 25,1% порівняно з липнем 2016 року. Надходження до пенсійного фонду від єдиного соціального внеску перевищили план майже на 13 мільярдів гривень. До таких результатів призвело в першу чергу збільшення фонду оплати праці, а саме підвищення мінімальної заробітної плати. Про це повідомила на прес-конференції директор Департаменту пенсійного забезпечення Пенсійного фонду України Ірина Ковпашко. З початку року ми отримали перевиконання плану на 12,7 мільярда гривень, що на 28,4 мільярда гривень більше порівняно з торік. Показниками, повідомила Ковпашко. Вона додала, що до таких результатів привело в першу чергу збільшення фонду оплати праці, а саме підвищення мінімальної заробітної плати, збільшення відсотка перерозподілу єдиного соціального внеска на користь Пенсійного фонду України, а також заходи з легалізації зайнятості та легалізації заробітної плати. Директор Департаменту Пенсійного фонду України також повідомила, що на даний момент в Україні налічується 11,7 мільйонів пенсіонерів. Середній розмір пенсійних виплат становить 1887 гривень. І щомісяця Пенсійний фонд виплачує понад 22 мільярда гривень пенсіонерам. Антимонопольний комітет України перевіряє ситуацію на ринку скрапленого газу. Про це повідомив державний повноважений Валерій Полюхович. Сьогодні дійсно є різке подорожчання на роздрібному сегменті ринку. Є об'єктивні фактори, що спровокували зростання. Це зменшення імпорту з Росії і Білорусі у зв'язку з певними адміністративними перепонами, які створені в Росії, і плановими ремонтами заводів, які виробляють цей продукт. А також те, що у нас пікове навантаження по ринку відбувається у серпні-вересні. Це сезонний фактор. І у нас відбувається постійне зростання споживання цього продукту. Це зумовлено тим, що цей продукт дешевший, сказав він. Полюхович зауважив, що антимонопольний комітет не може наразі однозначно заявити про антиконкурентні дії у зв'язку з подорожчанням скрапленого газу. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося. Долар США купують за 25 гривень 36 копійок, продають за 25 гривень 65 копійок. Одне євро коштує купівля 30 гривень 3 копійки, продаж 30 гривень 78 копійок. 100 угорських форентів вартує 8 гривень 10 копійок, продаж 10 гривень. 10 російських рублів оцінюють 3 гривні 39 копійок, продають за 4 гривні 41 копійку. Англійський фунт стерлінг, купівля 31 гривня 92 копійки, продаж 33 гривні 63 копійки. Польські злоти оцінюють 6 гривень 54 копійки, продають за 7 гривень 22 копійки. Чеську крону продають за 96 копійок, продають за 1 гривню 16 копійок. Румунська лая вартує 5 гривень, продаж 6 гривень 80 копійок.
Теплі кредити – питання, яке активно просуває Україна. Це економить не тільки державні кошти і енергоресурси, це допомагає громадам. Голова Державного агентства з енергоефективності Сергій Савчук розповів журналістам про підсумки трирічної роботи щодо впровадження програми підтримки «Теплі кредити». Давайте почуємо основні цифри. Ми її починали з нуля і починали лише з заміни з компенсації 20% на встановлення негазових котлів. Але сьогодні ми пишаємось, що крім встановлення негазових котлів, ми маємо 35% компенсації для індивідуальних домогосподарств на утеплення і від 40 до 70% ОСББ. Інвестиції, які зайшли в економіку саме по цій програмі, за рахунок коштів банків, за рахунок коштів приватних домогосподарств, за рахунок співфінансування Держенергоефективності і органів місцевого самоврядування, про які я буду говорити далі, становить 4,5 мільярдів гривень. І ці кошти пішли не на оплату за газ, не на оплату за тепло, а саме на обладнання і матеріали, 95% яких виробляється тут в Україні. Тому ми говоримо про те, що сьогодні ця програма є також драйвером розвитку макропоказників, розвитку валового національного продукту. Крім того, чому такі гарні цифри в нас пішли? Оскільки ми залучили ще органи місцевого самоврядування, і в нас сьогодні є 141 регіональна програма додаткового відшкодування теплих кредитів. А загалом 330 тисяч сімей скористалися нашою підтримкою. Уряд компенсував до 2 мільярдів гривень компенсації. Свято на Рахівщині у селі Біла Церква відкрито новий газогін, який забезпечить район власним газом. Його притягнули від селища Солотвино сусіднього Тячівського району. На сьогодні Рахівщина – єдиний район Закарпаття і один з кількох в Україні, які взагалі не газифіковані. Рахівський район перейшов з категорії, який майже один із небагатьох районів України був не газифікований, вже частково газифікований. Що труба діаметром 220 мм дозволяє в подальшому проводити газ до інших населених пунктів, зокрема до селища Великий Бичків. І я в подальшому впевнений, що так і буде, газ буде в нас і в Бичкові. До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.